28.12.2017 розпорядження номер 699, тож цифра така хороша, Бісовська. І оце Бісовське розпорядження, яке було видано головою обласної державної адміністрації, завело в колапс сьогодні. І цей заклад, да, і поки воно не буде відмінене, тому що не було припинення експерименту, не треба було зачіпати до того, да, з мережі навчальних закладів. І тоді б фінансування йшло нормально. А зараз ми, по суті, приймемо рішення, Володимир Волинський місто не прийме цього рішення. Тому що наше рішення не повноважне, тільки сесія приймає повноважні рішення. Якщо ви рахуєте, що ми тут сесія, можете дружно прийняти рішення. Але нам треба рекомендувати голові обласної державної адміністрації відмінити своє розпорядження від 28.12, номер 699, щодо виключення даного навчального закладу з мережі навчальних закладів області і профінансувати по 1.12 до прийняття рішення сесію.